Вітаємо вас, дорогі наші русини. Низька маємо передачу «Живий русинський язик». І у нас у гостях назад прийшов наш любимий, уважаємий Іван Ситар, наш русинський поет і писатель. І прийшов до нас не просто з пустими руками, а з унікальною книжкою, ім'я котрів «Русинська Шевченкіана». Це труд особи. Про нього вже наш автор говорив у передачі. Айбо нині би ми дуже любили учути і ще деякі акценти, як ця книжка явила, як це захотіло авторові відкрити русинам іще одну сторону, невідому сторону Шевченка для наших людей, і які будущі плани нашого автора. Вітаю вас, Іван Дмитрович. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! І так, перед нами книжка ваша. Ми вас вітаємо. Це таке чудо і чудес. Це событие особливе в області русиністики, в області Шевченкіани. Бо такий труд ніхто в світі поки не пробував робити. Ви первопроходець, а значить, вам і лавру в руки, і благословення Боже в руки. Прошу Дякую. вас. Дякую. Я должен повісти таке одразу, що у мене днесь і всі ці дні таке праздничне, знаєте, настроєння. Бо славити Господа Бога завершив він труд. 5 років. 5 років, можна казати, неперервного труда над творчістю любимого мною, дуже любимого мною з таких малих років Тараса Шевченка. Я не дуже боязливий, але чесно вам все признаю, що до творчості Тараса бравимося маленько з острахом. Коли він прочитав, знаєте, що він перекладений на 157 язиків світу, та маленько мені стало страшновато. І стараємося більше в інтернет не позирати. Бо щеся не перепудити має більше. Коли узнав, що його заповіт, а мусить починати Тараса, до заповіта мусить починати, бо іншак не вартися брати, кіптися. Мене нараз усі звідали, а заповіт це переклав. Переклав, кажеш, по-нашому, то завіщання. Завіщання. Та хотів би хоча б і почати з цього стиха прекрасного. А як звучить він в оригінальному звученні автора? У Шевченковому. І Шевченку всі знають. Ну, а ми маємо в виду не український варіант, а русинський варіант. Ага. Воно так каже. Як умру, то не спрячте на груни не в долині, серед степа широкого на милій в країні, бо всі поля безкрайні і Дніпро могучий, було видко, було чути, як реве ревучий, як понесе з України кров у синє море, ох, тогди я вшитко лишу, і ліси, і гори, вшитко лишу, і поличу до Господа Бога молитися, ну а тут я не знав Бога. Мене спрячте і вставайте, кайдани порвіте, і злу кровлю врагів ваших волю окропіте, і в фамілії великих людей вольних нових не забудьте. Спом'яніть дня незлим тихим словом. Ну, гіби так, приблизно по-нашому. По-нашому відкривається не просто картина, а образи, котрими він говорить. Можуть люди різні говорити, не сприймати це завіщання, або ми кажемо, коли це переводить оригінальне произведення, то так важливо, щоб тот, хто переводить, всі тут і струнки присокотив. Коби сте знали, кілько це прийшло робити над одним словечком. Ведь Тарас каже, як умру, то поховайте мене на могилі. Так бися не хотіло. Знаєте, ведь могила, я розумію, українською мовою, чудовою українською мовою, могилою називається не місце захоронення лише, але горбок, по-нашому грунь. Или грунок. А грунок. Ну тут підійшло
як умру, то я і спрячте на груни, не в долині. І воно пішло, знаєте. От. Ну що? Я вам повім, що то, що ви употребляєте русинські слова, то вони там для нас вшитки розумні. Ми то читаємо уже як своє. І так важно, що ви использовали це слово «і спрячте». Це слово для других непонятно є, але нас кажуть, за похорон прятали його. Спрятали його в землю. А воно тільки м'яко звучить. Бо похоронили звучить тяжко, а спрячте, скрийте. А могилі там, де я буду спочивати. Ну, а інтересно, що я у книжці знайшов, то собі закладку повів, сторінка 103. Не гріє сонце на чужині. Я собі подумав, Господи, та ведь актуальні ці слова й днеска. Коли наших русинів більше як 500 000 вийшло на заробітки, всі повіять, ось як би нам не платили, но не гріє сонце так на чужині, як вдома. Не таке тепло є, як вдома. Як Тарас тонко тут то повів. Може, лише я дозволю собі прочитати добре. Ліпше було читати, аби сте всі акценти сохранили. Тарас писав чудесно, і я попитався всі нюанси, знаєте, не забити. Перебачте, не гріє сонце на чужині, а дома аж надто пекло. Мені не весело було і на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився не до кого, блуждав собі, молився Богу, та злоє панство проклинав. І споминав літа лихі, пулі, давні літа, то де завадили Христа. І тепер би не втік син Марії. Нігде не весело мені, та майже весело і не буде. І на Україні добрі люди, зато хоча б і на чужині, хотілося б, та й то для того, аби не робили москалі гроби із дерева чужого. Або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святі віхри ми принесли, та й буш нич. А так-то, люди, хотілося б. Та на що й гадати, на що вже й Бога нарушати, коли по-нашому не буде. Знаєте, така безвихідь у Тарасових тут словах. Чому чужина? Чому чужина? Бо не гріло сонце на чужині, аж занадто вже пекло. І пішов наш народ на чужину. Видите, його ті слова перекликаються із Достоєвським. Один із патріотів, із героїв романа Достоєвського каже, ну що би нині Христос прийшов, що ви ним зробили? Розпняли б його. І ще раз. І Шевченко, як ви читали файно, тоді б завадили б назад Христа, і тепер би не втік від злочинців син Марії. Видите, він називає поганоє проклятоє панство. Видите, у Біблії все Господь предупреждав, що багаті люди часто втрачають честь і достоїнство. Прийшов низько 21 вік, що витворяють багачі, ну просто ганьба говорити. А Шевченко про то подмітив ще в свої часи. Ми не будемо говорити, що кожне слово кудись розділяємо із Шевченком, но бо це його взгляд. І тепер, то ті, котрі критикують Шевченка за конечне слово, подивлять, що кілька є добрих слів спереду. І так вам це вдало з тих перевести дуже добре. Колись то буде, коли то по-нашому не буде. Господи, молю Бога, щоб люди, котрі на чужині тепер, аби се вернули домів. І аби того Шевченка читали, як ви його перевели. Ну, а які плани маєте там далі? Тепер маємо всі ваші книжки, де бо їх можеш купити? Знаєте, це для мене, як кажуть, знаєте, дуже актуально. Тому що я щось не тямлю, бо серед русинських поетів були олігархи. Щось не дуже затямив такої, знаєте. І казав вам,
одну із передач, що на мій великий жаль, бо держава мені на 5 моїх книжок русинських не дала і 5 копійок. Ну, а не повім вам, що пенсіяшові вчителеві аж так легко жити. Тому для мене це актуальний вопрос. Я буду і вас просити помочи мені у розпространенні цієї книжки. Кобзар соглашається продавати її, він продає всі мої книжки. Магазин файні книжки на Петефі теж. Тобто старатися помаленьки продавати. Що зробиш? І наші магазини покладемо, аби дещо могли ми реалізувати, но і самі дещо купимо, аби подержати ваш труд. Ну, а які тепер другі плани Шевченкіана з вами тепер якби завершена, і ми тепер предлагаємо людям познайомили, но у вас і ще другі труди вже готові. Плани? Знаєте, що казати вам про плани на 80-му році життя? Перше, будуся молити Господу Богу, бо я ще подержав на цьому світі при доброму, відносно всі роки здоров'ю і при здоровому, доброму розумі, бо плану ще дуже много. Щоб не прийміть за нескромність, але тільки се назбирало, я не перекладав, я пишу щось і своє. Дуже много вже всякої назбирало всячину своїх стихів. Хотів би їх забрати в одну тонку книжечку і зробити. Аби була доступна Народові. для людей, для видавництва. Так. Хотів Дуже би все люди зробити. прийняли дуже ваш вірш, ваш стих «Сокотить матерів». Радує. Знаєте, ви затронули, кнулись таку тему, що вона кожного відкрила душу. Порядочного чоловіка мусить. Ми так у шибки ніде не маємо часу до матері прийти. А як мати спочила, та так шкодуємо, чомусь ми це не дорвали цуєте. А ви то так передали красно, що велика десь коло вище 30 тисяч людей, а то вже перечитали і поставили лайк, айно, прийняли сте. Може бути, і другі такі ваші стихи суть такі ж актуальні, може стоїть їх забрати, може не таку товсту книжку, як ся. Вони. Знаєте чому? Ну, позирайте, один з тих так починає. Яка ти красна земля у нас, серцю і оку мила. Який то жаль, на куртий час ти нас приютила. Знаєте, і маленько розгортав хіба в такому, ну, будемо казати, філософському плані. Уж як би ми мали газдувати на цій землі, аби й ми довже на ній жили, і би й нашим дітям-внукам було комфортно на ній жити. А такі теми мене не цікавлять вже у моєму возрасті, знаєте, ігриві теми, ну, кохання, чи, кажуть наші браття, кохання. Я вже цікавлюся, а як далі жити? А як далі жити? От зато би хотів щось іще опублікувати. Дуже на папері. актуальності коснулися теми, бо ми вийшли по Божій милості в наш Карпатський край, так як кажуть наші поети, це для нас рай. А так нам тяжко, коли злочинці вирізають ліса, лишають нас краси. В цьому стиху йде бесіда. Но, да, а ще й таке страшне, що кожен, кого то покритикує, та ще можуть назвати злочинцем, а ми кажемо, називайте як хочете, хай що нашу різуть, нас болить. Що касається кохання, то русинське слово «кохати» має ширше значення, ніж українське. Бо у нас є кохана корова, коханий сад, кохана нива, там, де чоловік глину перебрав. Яку правду каже. Айно. А кохана жона це не пцульована, а де чоловік Пещена. Можемо казати, служив коло неї, вона коло нього виростала. доглянута жона. І не случайно на фінішові нашої мудрості звучить слово коло файного мужа жона як ружа. Кохана. Ну, а і ще ми коли зиму дуже нам студено, та кохаємо на руки, хухаємо, гріємося. Та кохання по-русинськи означає взаємно єдно другого держати, гріти, сокотити, більш широко є. Ну, а
любов у греків слово любов має 5 видів. Любов до Бога є одно слово, любов до жени друге, любов до друзів третє, а любов украсти і ще четвертое. А в нас ото швидко. Зато так важно вам, поетам, то завжди замітити і записати. Бо не забудьте, що не лим кажуть, що записано пером, не вирубить топором, а ще й рукописи не горять. Все, що ви написали, що повіли, воно не пропадає, воно буде робити, і після вас воно буде давати сходи прекрасні. Ну і наконець, що би сте ще знайшли таке красне з цією книжкою, бо нам усім Шевченко, православним людям, Шевченко близький. Чому? Бо Шевченко швидким повів, ось не було великої війни між тогдашніми малоросами, українцями і поляками, доки не було унії. То він повів, коли ми ще були козаками, та й унії не було, не чути, ми ся братали з вольними ляхами. А пак прийшли ксьонзи, І запалили запалили тот Божий рай. на тихий край, і того часу круся лє, і до нині конфлікт не втихає. І удивительно, кить у нас у державі, лем який ситуація склала, коли не треба Шевченка, нараз вводять других героїв із-под. Але ми кажемо, а русини у той час, коли за Шевченка нині забили, знайшли других героїв, а ми повіли, стоп, та давайте, а якщо Шевченка маємо, та чому в Україні других героїв глядати? Для нас Шевченко найвеликий, авторитетний, як для нас русинів, Духнович, як для остальних народів свої герої. Ну, а що би ви ще? Я не буду довгі стихи читати. На всю думку вашу. Єдно, маленький, уривочок повім. Тарас писав так. Забудеся срамотна давная година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Це ж хтось, дайте порівняти. Всі його слова, вони не сказані в 1859 році. Коли ще як такої держави не було України. Розумієте? А він уже тоді видів, що Да. на всю територію, а потім вся та територія приросла після війни, бо знаємо, що перша Україна була совєтська Гурко у переживав. 22-му знаєте. році, пак ся переросла Галичину, Буковину, нашу Карпатську Русю і остальними територіями. Але туди він вже видів, що раз на цю землю зібрали різні народи. Та обніміться, браті. Знаєте, чому? Бо інших Чому велич діла не Тараса? буде. Бо це він написав після таких слів. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає цієї країни, бо загарбав та з собою взяв у домовину. Розумієте? А потім прийти до того, що все-таки забудеться срамотна давна година і обійміться, брати мої. І це треба бути було великим чоловіком. Розумієте? І при всьому тому Тарас це надіяв, що золлються в єдну ріку слав'янські ріки. Мало ко тепер сісю, розумієте, величну думку Тарасову пропагує. А Тарас великий пророк був. Я не буду довго говорити, я в нього стих юродивий. Знаєте, і він у ньому пише: розпинать, а не любить ви вчилися, брата. О, роде суєтний проклятий, коли ти видохнеш жорстоко. Коли ми діждемося Вашингтона із новим і праведним законом, а діждемось таки колись. І ще раз кажу, писалося в 1857 році, а тепер Порошенко робить вид, що то він нам відкрив, розумієте, путь у Європу. Нам, особливо нам, русинам, котрі були 900 років, знаєте, у Європі, в отриві від цілого слов'янського світа. А Тарас сказав, це дождемося Вашингтона. Тарас вже видів, що да, в Вашингтоні має праведні закони, як тут. Ми можемо повісти одно. Низько такий настав час, що ваша русинська шевченкіяна теж є тим
унікальним благословенним трудом, який нині кличе всі народи в Україні. Обніміться, браття мої, бо виходу не є. Уже ми многое втратили, а кid не І буде нагрішили мудрості, ми дуже много. да, і нагрішили ми і не розкаялись ми. Не розкаялись мися многі. То значить, нині його слова актуальні. Я думаю, що і наші русини, котрі знають Шевченка многі в оригіналі, а тепер іще благодаря вам будуть знати і у переводі на наш живий материнський русинський язик, то ми будемо напоминати і етнічним українцям, що Шевченко в першу чергу вам, а пак і всім нам казав: обніміться, браття, бо кий хочемо жити всі в державі, а її вшитки любимо, хочемо в ній жити, то мусимо злоє панство одогнати, а покликати добрих слуг, котрі би могли народові послужити. На цьому закінчуємо нашу передачу «Живий русинський язик». Прощаємося з вами до слідуючої зустрічі. Нашому гостю желаємо доброго здоров'я, жити ще 10 років і ще 10 книжок у кратчайший час. Дякую вам випустити. красно, дякую вам красно. Буду се надіяти і молити Господа Бога про те, що вам казав. З Богом Святим до зустрічі слідуючої.